Про проблеми жителів Донеччини говорили сьогодні і у Слав'янську. На що скаржилися люди і хто відтепер опікуватиметься їхніми проблемами, дивіться у наступному матеріалі. У Слав'янську Донецької області мешканці збираються на зустріч із народними депутатами. Пересічні жителі, керівники підприємств та активісти зібралися, аби донести до парламентарів свої проблеми. До колишньої очільниці Міністерства соціальної політики перше прохання – зберегти центр реабілітації інвалідів. За останніми новинами, уряд планує їх перевести на самофінансування. Пам'ятаєте, наскільки мені відомо, їх 9 в Україні, і всі вони були на фінансуванні державного бюджету. Нельзя ли повлияти, щоб все-таки ті реабілітаційні центри, які були при міністерстві, які були під державним бюджетом, і залишились? Ми сьогодні зобов'язані захищати інвалідів. Ми повинні предоставляти спектр реабілітаційних услуг, которые должны предоставляться нашим инвалидам бесплатно. Мы подали альтернативный проект бюджета, подали поправки все к бюджету, чтобы учесть необходимое финансирование в полном объеме для социальной сферы. Посмотрим, как ко второму чтению, в каком виде мы получим этот бюджет. Но такие инициативы, как прекратить финансировать центры реабилитации для людей с инвалидностью, мы категорически не поддержим. Серед болючих питань і соціальний захист населення. Віра Юрік, уродженка Слов'янська, нині мешкає на Закарпатті. Однак рідний дім не забуває, і проблеми своїх земляків для неї не чужі. Перше – це зупинити війну. Це засідати, я не знаю, з ким, але рішати щось з цим справом. Тому що страдають страшно переселенці, які стали заложниками цієї війни. А вони при чому? Вони заробили пенсію собі на Україні. Чому їм не дати? Пенсіонний фонд ставить підножки. Та це ж наші люди. Зупинити війну і почати відбудову регіону – пріоритетне завдання опозиційної платформи «За життя». Нагадаємо, останні вибори показали, що майже 37% місцевих жителів на президентських перегонах проголосували за кандидата від опозиційної платформи «За життя». А на парламентських політсилу підтримали вже більше ніж 40%. Під час зустрічі з людьми співголова партії Юрій Бойко представив нову очільницю штабу обласної організації, яка поведе її на місцеві вибори. Наталія Юріївна пройшла всі вибори, пройшла достойно. Донецька область показала дуже хороший результат і на президентських, і на парламентських виборах. І я убежден, що вона покаже під її руководством дуже хороший результат і на виборах місцевих органів влади, що дуже важливо, оскільки люди повинні отримати владу, яка про них заботиться, особливо во фронтових зонах. Сама Наталія Королевська впевнена, що поєднувати парламентську і партійну роботу їй буде неважко. До того ж, з трибуни під куполом їй буде легше донести до влади почуте і побачене у прифронтовій зоні. В Донецькій області наша команда має найбільшу підтримку збирателів. На прошедших парламентських виборах опозиційна платформа «За життя» як політична партія побіділа абсолютно во всіх округах Донецької області. Самое большое количество мажоритарных кандидатов от нашей команды были поддержаны также жителями Донеччины. И сегодня для нас самый большой вызов. И самая главная цель всей нашей работы – это как можно быстрее остановить боевые действия, чтобы как можно быстрее перестали гибнуть украинцы, чтобы вернулся мир в нашу украинскую землю. Олександр Котов, Дмитро Шилін, подробиці з Донецької області, телеканал «Інтер».